А на Сумському майдані теж тривають пошуки істини. Члени громадської ради вкотре провели зібрання. Аби швидше визначитись зі своїми симпатіями, запросили керівника області. Заслухали звіт про його роботу і питали про наболіле. Про що говорили, чули і наші журналісти. У сесійній залі людно і гамірно. Дехто в очікуванні шоу прихопив із собою попкорн. Активісти Майдану зібралися, аби заслухати звіт про діяльність очільника області та врешті-решт домовитися, чи давати рекомендації президенту. А якщо давати, то кого ж йому радити в керівники Сумщини? Ну, сталося так, що ті заяви, які мені надавались на тому засіданні, мене забрали. Я не знаю, як щодо цього поводитись. Знову згадали про так званих зрадників. Групу активістів, що не порадившись із загалом, назвала пана Тищука нездатним координувати дії Ради Майдану та самовільно взялася впливати на долю Сумщини, рекомендувавши очільника області президентові. Відповідний лист, наскільки я зрозумів, уже відвезений до обіду в п'ятницю, був уже відвезений в Київ для того, щоб продемонструвати, що сумська громада спить і бачить Трофименка як спасителя Сумщини. Так як з таким станом справ згодні не всі, слідом за рекомендаціями відправили другого листа з їх спростуванням. Щодо пана Тищука, голосуванням вирішили повноваження залишити за ним. Тищук Юрій Михайлович, я вважаю, що всіх дуже влаштовувати, так як людина вона освічення, так як він веде протоколи відповідно до Майдану. Якщо у кого є такі заперечення, давайте обговорити. Якщо ні, я вважаю, що давайте проголосувати. Для більшої упевненості проголосували ще раз. Раптом з'явилися й рекомендації для президента – призначити очільником області Івана Боршуша. А чого ти не приніс це в п'ятницю? Ти обіцяв принести резюме в п'ятницю на 8 ранку. Ти був з нами там ввечері, і ти приносиш тільки зараз. Саша, я зареєструю. Чому ти не приніс в понеділок? Тим часом у залі з'являється запрошений очільник області. Однак декому вже байдуже. Дозвольте мені сказати, дякую, до побачення, я йду на Майдан, бо я член Майдану був і буду створювати справжній Майдан, а не канцелярську бюрократичну. Діліться, сварьтесь, миріться, я бажаю вам всього найкращого. До побачення. Нарешті слово дають голові облдержадміністрації. У нього на дорікання активістів своя відповідь. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але основні принципи, які я декларував 2 березня, коли мене призначали на цю посаду, призначав виконуючий обов'язки президента Турчинов, вони не змінились, і я їх декларую зараз. Ці принципи – відкритість і прозорість. А для того, щоб не сваритися, а спільно подолати негатив минулого, очільник області вніс пропозицію. Була слушна пропозиція від представників засобів масової інформації, деяких головних редакторів створити громадську раду люстрації при голові обласної державної адміністрації, в яку війдуть представники засобів масової інформації, я вважаю, це найоб'єктивніші члени, представники громадських організацій, в тому числі представники Ради Майдану. Тож активістам Ради Майдану запропонували обрати для роботи в люстраційній раді 4 представників зі своїх лав. Анна Книш, Олександр Олексієнко. На часі новини.